Мене звати Маша, і мені 15. Це історія про нейробіологію, математику, зоологію та мрії. Науковиці, на яких я так хочу бути схожою. В дитинстві я мріяла годувати тигрів в зоопарку. А потім дізналась, що існує наука. Я Марина Шквиря, науковиця, головна зоологиня Київського зоопарку. Я співзасновниця притулку для ведмедів «Біла скеля». Вивчаю великих хижаків в природі і в неволі. Ми з командою мріємо змінити ставлення людей до хижаків. «Біла скеля» – це дім для ведмедів, врятованих від жорстокого поводження. Як давно ви відкрились? Ми взагалі працюємо з 2012 року, давно, і вже давно рятуємо тварин, ведмедів і не тільки. Але ми переїхали в Київську область, і ось ти одна з перших відвідувачів. Ми буквально другий тиждень, як приймаємо екскурсії. Працювали з колегами дуже довго, майже 20 років, як науковці, що досліджують екологію і поведінку великих хижаків в дикій природі. В Україні і поза межами. І, звичайно, ми, коли досліджували ведмедів і вовків, в лісі ми не могли помітити, скільки тварин сидять в клітках, і неможливо охороняти вид, поки ми не вирішимо цю проблему. А який приблизно період адаптації проходить у ведмедів? Все життя. Одні ведмеді звикають за кілька тижнів, іншим потрібні роки, але, в принципі, реабілітація займає все життя. Міхасик був контактною іграшкою в ресторані. Коли підріс, вони його закрили в металеву клітку, і він почав помирати. І коли ми його врятували, через рік ми врятували Любочку. Вони все роблять разом, купаються, граються, а що конкретно вони роблять, вирішує вона. Гімалайською білогрудою взагалі з тим самцем, першим сином Роман. Вони тримаються за ручки через грати, вони цілуються в губи, як люди. Але це вона дуже хоробра, зазвичай гімалайці в бурі в природі їдять. Коли приїхали, були дуже слабкі, дуже недогодовані, виглядали на 3 місяці, була жахлива діарея. На молочних зубах вже з'явився карієс, тому що годували пряниками. Оце Папай, а оце Аска. І Аска теж головна. У зоопарків є потужний науковий потенціал, і дуже важливо, щоб вони розвивали насамперед наукові дослідження та проекти зі збереження рідкісних видів. Тоді люди змінять фокус сприйняття зоопарків не як атракціону, а як території просвіти і охорони природи. Ми запустили цей проект 2 роки тому, і це перший в Україні центр відновлення рідкісних савців. Але ми працюємо ще й з птахами, це чорний лелека. В нас був перший птах, який народився в зоопарку, потім пройшов адаптацію в одному з національних парків, і його зафіксували в Греції на міграції. Тобто випуск пройшов успішно. Той, який менший за сірий? Менший сірий, а отакий великий, який 600 грамів може важити, то європейський. Саме він охороняється, правильно? Саме він охороняється, є надзвичайно вразливим видом взагалі на європейському континенті. Саме так і мають працювати зоологічні парки, саме в цьому і полягає їхня функція. Відновлення, дослідження, повернення видів в природу. Взагалі, наша система працює як? Зоопарки – це спільнота компетентних професійних організацій, в яких є своя структура.
Тобто не буває так, що один зоопарк працює, один в полі не воїн. Це завжди команда. Ми, наприклад, працюємо у складі Європейської асоціації зоологічних парків і акваріумів, а я працюю як науковий менеджер. Тобто робота зоопарка – це не просто клітки, які ти зараз отут в одній локації бачиш. Це генетичне дослідження, це ветеринарні дослідження, це методики адаптації випуску, це потім польові обліки, аби зрозуміти, чи ефективна наша методика. І це і є така площадка комунікації між науковою спільнотою і містянами, гостями міста, аби люди починали розуміти, що природа сама по собі є цінність. Аби тварини виходили на станцію, так називається метод, аби тварина давала оглянути ротову порожнину, аби вона була більш комунікабельною і безпечною для персоналу, проводиться тренінг. Гаразд. А скільки всього крокодилів? Ми будемо працювати зараз з 2 кайманами і з 1 алігатором. Первое, не шуметь, не размахивать руками и стараться быть ближе к нам. А є ще якісь обмеження з приводу поведінки? При работе с этими животными желательно смотреть, как мы работаем, и стоять за спиной. Добре, дякую. Бути жінкою в науці – це те ж саме, що і чоловіком, але в кілька разів складніше через стереотипи та упередження. Сфера досліджень великих хижаків традиційно вважалася чоловічою. Була тісно пов'язана з полюванням, з експедиціями і, звичайно, чоловіки не завжди з задоволенням поступалися жінці. Тим більше жінці з новими ідеями. Часом доводилось вигризати своє місце, але врешті-решт все зводиться до того, що ти маєш бути професійною. Моя перша експедиція відбулась 20 років тому. І мені це досі не набридло. Я працювала в різних проєктах в Україні і за кордоном. Але ще залишилось багато питань, на які я хочу знайти відповіді. В дитинстві і юності я займалась кінним спортом. Але мені не сподобався підхід до тварини як до спортивного інвентарю. Тож зі спорту я пішла. Але любов до коней залишилась.